Śpiew numer 106. O Duch Święty, Ty przyjdź любов'ю наповни, выживши слухай, дай мне надежду, мудрость свою вли мне в сердце. О, Дух Святый, прикрыти и любовью наполни, вылечи скрухой, дай мне надею, мудрость свою вли мне в сердце. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Pan z wami. И с Духом Твоим. У справедливости з'явлюся перед обличчям Твоим, Пане. Насычуся, коли откроется хвала Твоя. Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, на этой нашей недельной Евхаристии, встречи с Богом. Неделя, день первый, день, каким помер, каким воскрес наш Збавца Иисус Христос. И эту правду, до этой правды дорастаем, эту правду святкуем каждую неделю. Сегодня Пан Иисус покликал каждого из нас, а мы на это покликанье, запрошение отказали, как в этой супольности, в этой семье нашей парафиальной, Его прославлять, для Его молиться и наполняться Его присутностью, наполнять наш час, наше життя, нашу ежедневностью Бога, наполнять Его сердце. Все наши молитвы, подяки и просьбы складаем на алтари Иисуса Христа. Эту святую душу я целебрую в интенсии померлого Вацлава у 15-ю, когда видно после Его смерти, Божий дар пробачення грехов и радости життя вечного у Божьем благодатстве для Его. Как пленно слухать Слово Божие и принять Иисуса в Евхаристии, на початку перепросим за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем удельничать в этой святой таиннице. Spowiadajcie Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вершинях Богу. А на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару Небесный, Боже Отче Всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца,
які бяреш на сябе грахі свету, змілуйся над нами, які бяреш на сябе грахі свету, прыні маленне нашае, які сядзіш праворуч Айца, змілуйся над нами, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Христе, з Духом Святым, у хвале Бога Айца. Аминь. Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь святло Твоей правды, как яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить ихняй веры, да імкнуться до того, до чего Ты их покликал. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владає в єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Амоса. У тії дні Амасія, святар з Бетеля, сказав Амосу: «Прозорця, іди, утякай у землю Юды. Там ешь хлеб і там пророч. А у Бетелі больш не пророч, бо ён святыня короля і дом королевский». Отказуючи, Амос сказав Амасію: «Я не пророк і не сын пророка, бо я пастух і збиральник сикаморов. Але Пан забрал мяне ад овечек, и сказал мне Пан: иди, пророчь народу моему Израилю». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухаю, что говорить Пан Бог, Ён спокой обвещає народу и святым своим. Сапраўды розбавленне близкое для тых, кто боится Его, и слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность устремятся разом, справедливость и спокой поцелуются. Верность вырасти земли, а справедливость будет позирать небеса. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Пана дорыть на счастье, а земля наша дасть свой плен. Справедливость пойде перед им, и поставить на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читание другого послания святого апостола Павла до Ефесцев. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед Им у любови.
Ён прадвызначыў нас для усынаўлення праз Езуса Христа, паводле упадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўлёнай ласкі, якую Ён адарыў нас ва ўмілаванні. У ім мы маем адкупленне ягонаю крывёю, дараванне правінаў паводле багацця ласкі ягонай, якую шчодра адарыў нас усялякай мудрасці і разуменні, дазволіўшы нам пазнаць таямніцу сваёй волі паводле свайго упадабання, якую раней паклаў у ім для спаўнення паўнаты часу, каб аб'яднаць усё ў Хрысце, тое, што на небе і на зямлі. У ім мы былі выбраны і прадвызначаны згодна з намерам таго, хто ўсё здзяйсняе паводле пастанаўлення волі сваёй. Каб мы, якія раней спадзяваліся на Хрыста, былі для хвалы ягонай славы. У ім і вы, калі пачулі слова праўды, добрую навіну пра збаўленне вашае і паверылі ў яго, былі пазначаныя пячаткаю абяцанага Духа Святого, які ёсць задаткам нашай спадчыны дзеля адкуплення ягонага набытку, для хвалы ягонай велічы. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час Єзус покликав 12 і почав висилати їх подвоє. І дав їм уладу над нечистими духами. І наказав їм не брати у дорогу нічого, апрача тільки кия, ні хліба, ні торби, ні меди у поясе, але обуватися в сандалии і не опранать дню в опратах. І сказав їм: коли де увойдете у дом, заставайтеся там, покуль не вийдете оттуда. Коли в яким месте не примуть вас и не будут слухать вас, то, выходячи оттуль, обтращите пыл, что под ногами вашими, для свідчення супроть їх. И пойшовши, они проповедовали покаяние и выгоняли шмат демонов, и шмат хворых намащивали олеем и вылечивали. Это слово Пана. Нехай Отец нашего Пана Иисуса Христа просвітлить в очі вашого серця, як ми відали в чим надія покликання нашого. Дорогие братья и сестры, так як псалміст сьогодні нам каже: послухаю, що говорить Пан Бог. Тому ми
когда слухаем Слово Божие, то открываем наши уши, и так само уши нашего сердца, нашего духа, і так послухати, що говорить Пан Бог. Сюди під час Евхаристії Пан Бог нас промовляє в своїм слові. Сьогодні у фрагменті Євангелія, поводі Святого Марка, 6 розділ, наступний вірш, від 7. Святий Марк оповідає нам цю історію, як Пан Єсус, покликавши 12, починає висилати їх по двоє. У той час, каже Марк, це був той час, коли, як ми пам'ятаємо вже з раніших попередніх тижнів, неділю, читання Слова Божого Євангелія, коли Пан Єсус показує моц віри, а у опошню неділю показував навіть той, як чоловік не вірив, як вони, люди, дивилися тому, що робить Ісус, але не приймали його, не вірили, коли Він промовляв, учив і чинив цуди, хоч не шматлікі, бо казав, що не можу чинити цих цудів, бо не вірять мені на своїй батьківщині. Пан Ісус, який запрошує своїх учнів на свою родину, там, де Він узростав, там, де Він виховувався, там, де жила його сім'я. Так себе можем себе уявить, что Иисус шел там по Назарете, по околицах и рассказывал учням, вот тут я учился, вот тут бегал, вот тут, говорячи нашим языком, футбол гулял, там еще что-то. Так себе можем уявить наше это место, где мы возрастаем. Думаю, когда запрошаем людей туда, где наших близких, что, например, я, когда едем у Героніони, з дітьми, молоддю, чи з кимось просто, то я саме стараюся показати те місце, яке для мене важне. Сюди йдемо до костела, сюди десь показують, де в школу ходив, де у садик ходив, де у ліс які гриби збирав. Місце, яке ми зростали, яке десь вписане в наше життя, в наше серце. І це є звичайні обставини. Бо сьогоднішня сцена Євангелія відбувається у звичайних обставинах. Це не було нечто велике, урочисте, де невідомо, як це було і виглядало. Але Ісус покликав 12 і почав їх висилати. Такої звичайної щоденності. Але висилаючи їх, висилає їх по двоє. Я так само вельми вдячний, що Ісус послав нас всім замолігом сюди по двоє. Не по одному. Ненавидно, это важно, как вести по двое. Чому Пан Ісус так чинив? Напевно, так само тому, як на свідченні двох або більш свідків опиралася правда. Тоді те, що ми казали, було більш вірогодне. В той час особливо було потрібне свідчення двох або троїх, щоб прийняти нечто за правду. Ісус назвав їх по двоє. Але дає їм владу над нечистими духами, дає їм ту владу, але дає так само наказ, не брати у дорогу нічого, проча Київ. І говорить Євангеліст, ні хліба, ні торби, ні меді у поясі, і двох вопраток так само не брати. Не брати на запас їжі, хліба, торби для чого нам хотіло, як нечто туди накласти так само на запас, під страховку таку мати собі. Медь у поясе, значит, не брать гроши с собой, и так само двух вопраток, не брать на запас. Брать только то, что тебе необходимо, как ищти, и как Киев дозволяет мне изучать. И ищти. Ищти и обвещать слово, не ведь что робить, умели обвещать слово и нести это Евангелие людям. А Ісус менавіта забороняє їм це все брати з собою. Чому можемо задати це питання? І Пан Ісус, який сам чинив цуди, Він чинив їх своєю емоцією, був Богом. А тепер цією владою, цією емоцією ділиться з апостолами. Вони мають йти і чинити це у ім'я Ісуса Христа, вещати Євангелія, лечити у ім'я Ісуса Христа. Не своєю емоцією, але емоцією Христовою.
І думаю, дорогі брати і сестри, що навіть менавіта, кажа, каб яны гэта нічога не бралі, ніяких гэтых падстраховак з сабой не мелі, каб не паддаліся спакусе часам, што гэта яны менавіта дзякуючы таму, што яны маюць, і таму, што яны умеюць, у іх гэта ўсё атрымоўваецца. Але каб яны перажылі тую праўду, дасведчылі таго, што гэта ўсё, што яны чыняць у імя Езуса, моцай Езуса Христа. Дорогие, и теперь апостолы могли стоять перед выбором, довериться, послухать Иисуса, альбо не послухать его. Взять с собой там, чи не взять, то, что он Иисус заборонил брать. Ну и они доверяются Христу, доверяются Его Слову и идут. И что мы бачим, какие плены? И пойшовши, они проповедовали покаяние, выганяли шмат демонов, и шмат хворых намащивали алеем и вылечивали. Сполняется то, что говорит Иисус. И надо свідчують сапраўды Его моцы. З одного боку выганяют демонов, это значит, дают людям свободу. Знаду заўсёды забирає эту свободу, он глядит до неволи, дает свободу. Але намащивают алеем. Алей – это знак сучашення. Идут за тим сучашенням до людей. Вилечують їх хвороби тие, може, в ім'я Христа фізичні, а більш хвороби так само духовні. Ідуть з сучашенням. Дорогі брати і сестри, ми, які сьогодні покликані Єзусом в эту каплицю, ми так само посилані і Христом нашим Збавителем, для того, щоб у тих осяроддях, наших сім'ях, там, де ми живемо, так само менавіта чинить тое самое. Несці гэтую свободу, дар свободы и сучашэння. Сям'я, сужанства. Сужанство ствараецца так само з двух чалавек, мужа и жонкі. Иисус так само посылае подвое у гэтую историю сямейнага жыцця, у дарогу сямейнага жыцця. Так само менавіта з гэтай місіяй. Даваць адзін аднаму свободу сучашэння, дапамагаць адзін аднаму. Але на гэты момент даверу яшчэ хацеў бы звярнуць увагу. Даверыцца Христу, взяць гэта чи не взяць. І плёны, якія яны прынеслі. Навіта у нашай такой штодзённасці мы таксама знаходзімся ў тых сітуацыях, калі трэба выбіраць. Калі часам выбіраць гэтыя вось такія убогія сродкі, альбо тое, што нам здаецца, што трэба мець пры сабе, каб быць шчаслівым, каб мець сэнс жыцця, каб дасягнуць пэўных мэтаў. Организовываючи розныя апошнія цяпер в гэтым годзе, разам канікулы з Богом, летнікі. Это Бог показаў таксама пэўную такую праўду і дасвядчэнне падобнае да гэтага. Па-людскі хацелася б часамі яшчэ мець тое, каб было запэўнена тое і тое, каб здаецца, як нам здавалася, чи мне здавалася, дасягнуць пэўных мэтаў канікулаў з Богом, даць гэтым дзецям і моладзі тое, што хочацца даць. Але Бог показвае менавіта праз гэтыя таксама такія дасвядчэнні тое, што часам не маючы таго, што мне здавалася, што патрэбна, а маючы нашмат такія звычайнейшыя сродкі, ён умее запамоваць гэтых сродкаў, свого тых людзей, якіх ён дае, якіх ён пасылае, учыніць сапраўды вялікія рэчы ў сэрцах дзяцей, у сэрцах моладзі. І ён дазваляў бачыць гэтыя шчаслівыя вочы дзяцей чи моладзі, чи нават пачуць тыя словы, што я шчаслівы, я шчаслівая, без таго, што мне здавалася вельмі патрэбна. І гэта дасвядчэнне, якое паказвае, што не сваёй сілай, не сваёй моцай, але што гэта Божая ласка, што гэта Пан Бог учыніў. І хвала Яму за гэта. Дарагія браты і сёстры, в нашай штодзённасці, думаю, маем аказію дасведчаць гэтага. І жадаю, каб кожны бачыў, як сёння гаворыць гэта версет перад Евангеліем, вачыма нашага сэрца, як прасветліць вочы нашага сэрца. І мы бачылі гэта Божае дзеянне і ўмелі Пану Богу давяраць усё нашае жыццё. Богу, які, кажа святы сёння Павел у пасланні да Эфесцаў, выбраў нас перед стварэннем свету, каб мы былі святымі, беззаганнымі. Он выбраў нас, Он полюбіў нас, каб былі беззаганнымі перад Ім у любові. Бог
який завжди нас веде шляхом нашого життя, тільки треба йому довіряти наше життя, що те, що ми чинимо. І цей час, який переживаємо, це той час, де Бог так само кличе нас і посилає до тих обов'язків, до щоденності, хто ще спочиває, хто ще працює. Але всюди там ми зустрічаємо людей, их близких, знакомых, их, может, дальнейших незнакомых. Кличе нас, как мы были свидками Его Евангелия, того, что и Он здесь в нашем житті делились своей верой, своим досвідченням з кожним, хто этого потребує і чекає поняття Евангелия, на этой радостной вестке, что Иисус есть нашим Паном, и Он дорога нашего життя. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погоде Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. до Бога Отца, якому мы вызнали нашу веру, с довером вознесем супольной молитвой и просьбой. Молимся за святый костел, как отдано показывал свет правды, сенс Христового разрушения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, а так само за всех бискупов и святоров, как Бог освящал и умазовывал их обвящение Евангелия. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за керівников держав, как они мудро вырашивали існуючі політичні і економічні проблеми. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тих, хто не приймає Христа, как вони повірили у Його і знайшли у Його ученні відказані питання, які їх непокоять. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто опинився у тяжким матеріальним чи духовному становищі, як отримали доброзичну і безлічну допомогу від родних і сокров. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников в этой наисвятейшей даре, как сегодняшнее споткание с Христом наполнило нас радостью и супокоем. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлого Вацлава, как на почти его смерти. Милосердный Бог, отпустивший грехи, дозволил пребывать в радости своего владарства. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебя, Пане, выслухай наши молитвы и наполни нас дарами Твоей безмерной любовью. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Спел номер 4.
Наш Пан, хлеб Небесный, меж нами живет, и Он солем надею и радость дает, покорно сходить до нас на алтарь, как стать нам оживой, да есть обел дар. Наш Пан добрый пастырь, притулок слабым, дает и достигло у сердце своим, любовью святою глаголит наш боль, и сум разгоняет надеи святом. Молитесь, брати і сестри, какую вашу офяру приймають, рухайся всемогутній. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары своего Костела, перемяни их у духовный посилах для Твоих верных, как приймаючи його, не узрастали у святості. Раз Христа, Пана нашого. Аминь. Танзвання. И с Духом Твоим Серце. возносим их до Пана. Дякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправды годно, это и справедливо, слушно и справедливо. Как мы завсёды и усюды Тебе сказали подяку, Пане Святый Ojcze, Всемогутный Вечный Боже, раз Христа нашего Пана. Это и Он праз пасхальную таямницу судовным чином вызволил нас от ярма, граху и смерти, и покликал до хвалы, как учинить нас выбранным племенем, королевским святарством, народом святым, людям откупленным. Мы усюды обвещаем моц Твою, Боже, вот Ты нас покликал с темры до Твоего цудовного святла, тому с ангелами и архангелами и с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Заправдуй Божа, Ты святый, и справедливо хвалить Тебя все Твое створение. Попросила Твоего нашего Пана Иисуса Христа, действою мocою Духа Святого, Ты еще оживляешь и освячаешь, и неспинно сбираешь народ свой, как от восходу солнца и до заходу сказал имени Твоему чистую офяру. Тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего эти дары, какие мы принесли Тебе на офяру, как стали сяяны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана, Иисуса Христа, який нам наказал здійснять святую таямницю. В эту тую ночь, коли был выдаден, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будзе выдано».
Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i podziaku Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Panie, wspominający zbawczą muku Twojego Syna, tak samo Jego cudowne воскресение w niebo wszeście, czekaючи od Друга прийстя, з подякою спадає Тебе ту живую і святую ахвяру. Узнань просим на дар Твоего Костела и прими его, как ахвяру, коли Ты пожелал быть им властивым. Дозволь, как мы взмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш Святейшей Панной Богородицей Марии, святым Юзефом и Абранником, святыми апостолами Твоими славными мучениками, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми про заступництво яких мы сподіваємося на Твою неспорную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай эта ахвяра нашего поєднання принесе всему світу супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови Костел Твой, який пилигримуя на землі. Со слугой Твоим папам нашим Францишком, бискупом нашим Тадеушем, biskupami dopomożnym Jurem, Aleksandrem, всеми biskupami, всем духовенством и всем народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой семье, которая по Твоей воле стоит перед Тобой. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай с собою всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто ласцы Твоя дошел з этого света. Милостиво прими владарство Твое, где мы сподіваємося быть, как разом с ними завжди радоваться Твоей хвале. Раз Христа нашего Пана, за кого доргаешь свет усялякими добротами. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ojcze всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Amen. Мы отримали Духа Святого, який нас учинив Божими дітьми, тому осмелюємо приказати. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от всякого злого, дай ласкаво супокою дни наши. Поможи нам милосердності Твоєю, щоб ми були завжди вольні від граху і заховані до всякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавця нашого, Ісуса Христа. Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христ, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, даритель супокоем и едностью, и живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Боже,
Помилуйся над нами, Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранин Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословенные покликанные, навеченные. Аминь. Я не варты, так ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, триває во мне, і я у їм. Номер 27. У яким укрытый земли и неба, величный Створитель, литай напою, что душ наших здольный, праву
дякуючи ділу гэтым сакраменте, у нас узрастал плен збавления, раз Христа Пана нашего. Amen. Serce objawione 15 zwyczajną niedzielę. Dziękuję всем за супольную нашу молитву, недельную Евхаристию. Смотрим, почему прибирал нашу каплицу, за скаженное мирование, за всякую оказанную допомогу. Особливо дякуємо за ахвяри, складані на будову нашого костюма. Нехай вас добре Бог узнагородить. В этом тижні вспоминаем завтра, 16 липня, на Святейшую Панну Марию с горы Кармель, Мать Божия Шкаплерная. Шановуємо її Мать Божу Шкаплерную, звивавши тих, хто носить шкаплер, і молимося про заступництво Матері Божией. У суботу, 21 липня, в нашем костеле мы вспоминаем годовщину смерти кардинала Казимира Шлемка, який у 2011 году дошел до світу, і тому запрошаємо для особливої молитви, танці святої пам'яті księdza кардинала Казимира у суботу 21 липня. Завтра, 16 липня, так само день народження нашої сестри Кляри, тому запрошаємо до молитви і інтенції, а вечором відбудеться святая мша сестры Кляры, запрошаємо супольной молитвы, знання пожелання, выражение нашей вдячности и зачливости. Это будет завтра, 16 липня. Молодь запрошаем принять удел у музычной майстерні, яка відбудеться 21-29 липня у Іллінці. Хто ще має таку можливість, що можна зареєструватися, записатися і прийняти удел. Це вельми добрая справа, на высоком уровне организована, и уже часто наша молодь зарегистрировалась, а поедали, и кто хотел бы еще доучиться, то щиро запрошаємо. Кожного вторник відбувається набоженство про заступництво Антонія Падуанського, кожну середу запрошаємо набоженство до святого Юзефа. Всім юбілятам, іменинникам, надихаючи хатині, складаємо найліпше пожадання, здоров'я, супокою в наших серцях, в наших сім'ях, і так само шматликих Божих ласках. Доброї недельки, доброго часу, літа і прийдіть Боже. Пан з вами. И с Духом Твоим. Хай вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие на згубу душ снують по свете. Аминь. Святейшее серце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марии, будь нашим порятунком, святий Архангеле Михайле, молися за нас. ще номер 75. Мария, ти надія.